Що можна придбати в «Аврора» до 30 гривень? Погнали дивитися. Можемо придбати такі рідкі тіні для повік. Можемо придбати такі рідкі рум'яна. Була я в шоці, але ці мультитаскери коштують до 30 гривень. В мене є в 0,2 відцінку і він вау. Можна придбати якусь тканинну маску. Доволі непоганий набір ручок, або можна обрати поодиничні такі ручки. Тут ми можемо дозволити собі майже усі. Найкращі чіпс Лейс з крабом 29 гривень по акції. Такі гренки, я не знаю, як правильно це називається, 27 гривень, а ще можна придбати такий попкорн і такий. Найкраще, що зробив Петя, це ось цю шоколадку. Такі нові напої з'явилися, не знаю, вони смачні чи ні, напишіть про це в коментарях, хто вже куштував. Це мій улюблений топ перекусів, це ось така пастила, саме цей смак, просто обожнюю, не можу. І такий смузі теж дуже смачний. На яку суму в наступний раз показувати товари, напиши про це в коментарях. Ну що, цьомки-бомки. Па-па!